Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені Трольдей, ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира в FIFA 16 на ПК. Сьогодні вирішиться, чи потрапимо ми в плей-офф МЛС, ми граємо останній тур, і всі грають одночасно, я так розумію, у нас є теоретичні шанси обігнати Монреаля, але нам головне обігнати Орландо, бо все-таки в Вікіпедії було написано, що 6 команд виходять, і я вірю, що саме 6 команд, може 5 і якийсь там переможець кубка, якраз Нью-Йорк Сіті є переможцем кубка. Все-таки треба бути як мінімум на 6-му місці, і тоді мати надію, що ми таки вліземо в останній вагон цього плей-офф. Ну і нам треба забити, бо у нас 14 м'ячів, Валері з Портленда має 15, і нам треба його наздогнати. Також ми найкращий голкіпер вже давно, до речі, ми на нуль не стояли, бо 14 вже кілька серій. 14 у нас матчів на нуль. Так, ну і все. New England вдома. Вдома ми закінчуємо регулярний чемпіонат і постараємось його, цей матч, виграти. Легенда. Дощу немає. І побачимо, як у нас вийде зіграти. Тут не тільки все від нас залежить, не від нашої команди, тому що ще дивлячись, як скільки і як хто виходить в плей-офф. 5 точно, я так розумію, входять, а там далі будуть дивитись. Але у нас є один додатковий пункт, це все-таки титул кубка. У нас є кубок. Може, він нам і допоможе. Але спочатку для цього треба виграти New England і щоб Орландо не виграло. Щоб іще збільшити собі шанси. Лемпард на заміні, Пірло на заміні. Вони, мабуть, закінчать кар'єру після цього сезону. А чи купить когось Нью-Йорк Сіті на наступний, це питання. У нас 81 рейтинг, у 18 років, тобто дуже і дуже непогано. 31,5 мільйон ми коштуємо, і чи зможе нас купити клуб, у якого немає голкіпера, десь 75 хоча б. Бо в топ-клуб нам ще рано. Наприклад, той же самий Манчестер Юнайтед або Барселона. Там є гравці, там є голкіпери, які покраще нас. І дивлячись на наші оцінки за матч, то ми ніколи там в старті не будемо грати. А 5 матчів за сезон проводити якось не дуже хочеться. Краще вже до старості сидіти в Нью-Йорк-Сіті. Вілсон Маутленд обслуговує цей матч. Ну і ми пішли. Пішли в атаку. Давайте, хлопці, давайте зберемось на один матч хоча б. З Орландо, пам'ятаєте кінець матчу? Цей красавчик, тренер наш, поставив автобус. І ми біжимо півполя, всіх обігруємо, і ніякої підтримки взагалі немає. Це було досить дивно. Я б на місці наших гравців не дуже слухав би нашого тренера. У мене великий досвід роботи з такими тренерами, Валяхлі. Те ж саме приблизно було. Ах, Барнса не пройшли, тут треба було взагалі філігрено проходити, бо були троє гравців. Ну і знову пресинг тільки від одного гравця, ну от Балуши. Так, це Балуши чи Альварес? Хтось з них. Сьогодні справа грає. Колдвелл. Вудбері. Ну, New England, вже їм нічого не потрібно. Вони на другому місці. І спробуємо вивести Вілью. Вілья вже бігає. Погано. Ще й в офсайді, так? Все. На цьому спроба вивести Вілью у нас закінчується. Так, вона забігла в офсайд, зупинилась потім. Звичайно, може, ми не в темп дали, але треба розуміти, що віддає пас не плеймейкер, а голкіпер. Так, ну це вже дуже погано. Дуже вони близько до воріт.
Пропускати не можна, тому що двічі ми ж не заб'ємо. Вудбері. Колдвелл. Ясно. Наочний приклад того, що ноутач дриблінг просто нікому не потрібен. Бо комп'ютер не повівся. Так, ну що? Хто тут? Ні, треба назад скинути. Бровські. Знову Бровські. Через нього дуже часто грають наші гравці. Веласкес. Вілія виводить непогано. Удар! Шаттл Ворс. Нічого собі у нього прізвище. Краще б він пропустив м'яч. Ну і дивіться, треба було сильніше натискати, але... Але ворота не так ми бачили. Гарно. Так, подача. Скиньте під удар. Під ударчик. Скоти. Нгуєн. І тут наших немає на підборі. Так. Чудово. Дивіться, ще передачу видаємо на Веласкеса. Веласкес. Зачекай, Веласкес. Досить непогано. Ми п'ятою хотіли приймати. Оце був би фокус. Так, я фокус зробив на м'ячі, а не на гравцю. І тепер мені дуже незручно. Капець, як незручно. Тому що камера кудись віддаляється. Бровські. Калле. Калле кудись себе заводить. Так, ясно. Це було не на нас. Веласкес. Джейкобсон! Ну що ж ти так приймаєш? Джейкобсон. Банбері. Що, не віддасть? Невже не віддасть? Віддав. Граємо зі своїм. Веласкес. Удар справи! Шаттл Ворс. Ой-ой-ой. Тепер небезпечно. Так, ми когось завалили по дорозі. У нас міцний голкіпер, як бачите, ми постійно когось валимо. Ну що, хто? Ось тут є, я бачу. Не побіг. Веласкес не побіг. Начебто стартував, але потім зупинився. Таким чином підставив нас. Спробуємо. Та пускай, чому гра не пускає? Що це за обмеження дій? Опа! 50 відборів, але... Нічого собі, що це було щойно у виконанні нашого суперника? Так, куди назад? Назад віддасть. Де ж там той м'яч? Ну видно, хто прагне в плей-офф, так? А хто просто вийшов заробити грошей. Ні, не, таки не відібрали. Хоча так було близько, це все. Ну і свисток, коли Вілія атакує. Перший тайм 0-0, треба було забивати. У нас було два моменти, але двічі гарно зіграв голкіпер суперників. На жаль, не дочекаємось ми допомоги від своїх партнерів. Пірло виходить замість Веласкеса. Ну це надія, звичайно, що Пірло нарешті в сезоні віддасть хоч одну нормальну передачу. По-моєму, у нього гольових передач дуже мало. Можу помилятися, звичайно. Але щось я не помічав, щоб він такі мега-передачі в своєму стилі робив. Колдвелл. Вудбері. Що, назад не віддадуть? Та віддавай назад. Не дотягнувся. Пірло. І це може бути гол. Ні. Ми трошки потягнули ззаду. Потім наш захисник дуже вдало зіграв. Так, Вілія погано відкрився. Ну що це за передача? Хотів просто на фланг віддати. Так, з передачами у нас проблеми часом. Ну і знову ми коло даємо. Коло даємо одні. Пірло скинув. Скидаємо назад йому. Пірло відкидає на грабового. Пірло. Пірло! Це він хотів все-таки на нас віддати, але переоцінив свої можливості. Так, заміна. Нас відкине. Лемпард замість Джейкобсона.
І дуже класно, знову не пускає гра. Нарешті, нарешті нас звільнили від цієї повітряної стіни. Грабовой. І... ні, ми були на швидкості. А на швидкості ми ще приймати не вміємо. Так, давайте побережемо сили. Тому що зараз треба буде забігання якесь зробити, а у нас вже сил не буде. Щось останнім часом не дуже вони люблять давати назад передачі. Дивіться, постійно вперед, вперед. О, це шанс, це шанс. Сюди. Ні, подивіться, не надурився. Голкіпер. Ну і де, де гра наших супергравців? У нас сили, сили закінчуються дуже швидко. Від такої гри. Нью-Інгланд просто собі тримає м'яч. Навіщо їм щось робити, якщо вони на другому місці? Вони вже забезпечили давно собі місце в плей-офф. О, так, Грабовой. Спокійно, Лемпорт. Ах! Поки докотився той м'яч, треба було на нього бігти, на той м'яч. Нормально, нормально. Почали і ми помилятися багато. Ну і Грабовой. Від нього чекати гарної передачі не треба. Так, ну повинні ж. Він же повинен сюди віддати. Ні, дуже багато часу йому дали, тому він спокійно розвернувся, подивився, побачив нас і не вирішив не віддавати передачу в поперек. Бачите, от не пресингує, тому він спокійно роздивляється, що ж йому робити. Якби пресингували... До речі, скільки вже хвилин вони з м'ячем? Так. Ах. 10 хвилин залишається, навіть 9. А ми не можемо відібрати м'яч. Оце нас заблазнів зараз ставлять, тому що ми просто бігаємо за м'ячиком. Бо нам же треба. А їм ні. Їм можна і в нічию спокійно зіграти. Балушино, куди ж ти віддаєш? Привіт, м'яча. Так, на Вілью. Мулінс сьогодні не виходить. Це Пірло такі передачі дає. Щоб ви розуміли, з ким ми маємо справу в команді. А чувачки просто пасуються. Ну це... ну це нахабність яка! І не соромно і нашим гравцям. Їм подобається те, що їх вважають за дурнів. Одна хвилина, ми не встигнемо, навіть якщо відберемо зараз м'яч, ми не встигнемо. Наших вважають за дурнів, а вони навіть нічого не роблять. Що там? Все. Чудово зіграли. Давайте поаплодуємо. Я аплодую в повітря. Тому що, ну просто супер матч. Просто супер матч. Що, до побачення, так? Тепер офіційно вже. Тільки надія тепер на виграш кубка. Тільки така надія, більше ніякої. Де це Орландо? Орландо програло. До речі, ми обігнали Орландо. Раунд плей-офф. І що, ми там? Невже ми там? Чвертьфінали. Дві команди ще щось будуть вирішувати, чи що? Так, давайте подивимось. Значить, чвертьфінали. Чвертьфінали. Наскільки я пам'ятаю, в Вікіпедії було написано, що перші дві команди виходять в півфінал. Чи ні? Може, добре, не будемо тут розбиратися. Ні, Торонто вискочило на шосте місце. Це так дива. Ми боролись з Орландо, вискочило Торонто. І вискочило воно через те, що у них просто більше, я так розумію, забитих м'ячів. Ну це неправильна система. Все-таки різницю м'ячів треба брати, бо... ну що, Торонто заб'є 200 м'ячів, а 300 пропустить і буде вище, ніж ми? У них мінус 9, вони вище, і давайте дивитись, що тут. У нас є в календарі якийсь матч? Ні, у нас немає ніяких матчів, ніякий кубок, я так розумію. Ніякий кубок не сприяє. Так, ми, до речі, потренуватись трошки не забули. Давайте потренуємось і потім подивимось, що це буде. Мабуть, кінець сезону, що ж. Шкода. Шкода. Шкода своїх зусиль. Тому що ми стали кращим бомбардиром команди.
Ну і наш, по-моєму, голкіпер взагалі засмутився повністю, тому що щось такого вже давно не було, щоб ми в стінку влучали кітком руки. Ех, ну що ж тут зробиш? Немає в календарі матчів, мабуть, Торонто буде розігрувати з кимось путівку. Нічого ми вже зробити не можемо. Ми весь сезон старались, робили все, що могли. Ми були всім на полі. Нам приходилось це робити, нам приходилось і відбирати, і пасувати, і забивати. І ще і на воротах не забувати все-таки грати, не забувати, що ми голкіпер. Але можливості нашого голкіпера обмежені, як і будь-якого гравця. Дуже важко обігрувати пів команди, коли у вас дриблінг до 30, мабуть. Ну, бачите, наскільки зараз наш голкіпер засмучений. Він жодного удару не може взяти. Ну, мабуть, ми з першого разу не пройдемо. Так, дуже багато ще і змазують наші партнери. І по 100 очок, ну ми не наберемо по 100 очок. Нормальний результат. Так, будемо перегравати. Ех, скільки ж зусиль, скільки сил взагалі ми витратили за цей сезон, і це дало... І це дало результат там, де ми майже не напрягалися. Тільки у фіналі ми сильно напряглись, я маю на увазі кубок, і сприяли двом забитим голам. Знову нам забивають в стилі підкату. Щось з точністю сталося у наших гравців, тому що вони навіть вони і не забивають, і не влучають у ворота взагалі ніяк. І знову не виконуємо. Да що ж це таке? Зберись! Ну і знову ми не виконаємо. Да що ж це таке з нашим голкіпером? Що ж з голкіпером? Що зі мною таке? Остання спроба. Та такого ми ніколи не дотягували до такого, щоб на останню спробу. Ну вони ще й нахабніють, наші гравці. Вони просто підходять і розстрілюють. Ну і все, тепер ми виконали, точно. На А, нарешті. Що ж це таке? Дуже сильно впливають на налаштування, на настрій матчі, особливо коли ви стараєтесь і не вдається вийти в плей-офф. Але треба залишатись сильним, сильним духом і все одно треба працювати. Не останній плей-офф, не останній сезон. На жаль, не вийшло в перший сезон одразу в плей-офф, але... Але треба працювати далі. Ну тут ми не могли провалити, ну і ось тут також треба бути сконцентрованим, щоб все-таки виконати на А, це найважче завдання. І в стійку, ну це ж треба таке. І знову в стійку, да що з нами?
Ну це вище воліт, це повтор, значить. Так, це повтор одразу. Не розумію, як так. Одразу ми на тренуваннях показуємо не той результат, який треба. Трохи не витягнув, до речі, голкіпер. Дуже небезпечно ми пробивали. І це ми не заб'ємо. Ні, забиваємо. Забиваємо. Хоча сили не дотисли. Дуже небезпечно оцей удар б'ємо, якось близько до голкіпера. Тут має бути гол. Але м'яч влучає в стійку. Ну, треба двічі забивати. І найважливіший удар. Є. Все, таки виконали все на А. Але дуже і дуже ми... важко це виконували. Ну і що там? Все? Так. Плей-офф вже вирішено? Ні, ще щось вирішується, але у нас немає оцих матчів. Тому, мабуть, ми просто пролітаємо. І так, кращий гравець місяця Дос Сантос з Ла Гелексі. Команда тижня. Так, ну а що чекати від цього сезону ще? Два місця ще не розіграно. А коли ж вони будуть розіграні? Нам треба ще раз тренуватися. Ну давайте ще. Не знаю навіть, що чекати. Давайте зустрічі, може, подивимось. Так, тут ми виграли. Раунд плей-офф. 7-11 буде. Galaxy Sporting. Montreal New York Red Bull. Так. Раунд плей-офф. Ну все, нас немає, бачите? Нас немає. І давайте подивимось. Значить, Galaxy Sporting і Red Bull з Montreal Impact. Давайте подивимось, які місця вони займали, щоб розуміти, що відбувається. І так, три команди виходять напряму. А четверта і п'ята вирішують. Ще одну. Ще одну позицію в чвертьфіналі. От бачите? Три команди тільки напряму виходить, і четверта-п'ята бореться. Ну все, значить, у нас сезон закінчується. На жаль, ми не потрапляємо. І вже, мабуть, наступна серія це буде наступний сезон. Тут нам треба дуже багато тренуватись. Це вже буде за кадром. Давайте подивимось підсумки регулярного чемпіонату. Ми таки не наздогнали Валері. У нас 14 м'ячів, у Валері 15, але ми стали кращим голкіпером. 15 матчів на 0. І може за це щось ще дадуть. Не знаю. Побачимо. Ну і також статистику давайте нашої команди. Подивимось в МЛС. Найбільше матчів зіграв Іраола і Каллі по 34. Наш гравець зіграв 31 матч. 14 забитих у Віллі 5, у Мікса 3. Ми навіть одну гольову передачу віддали. Ну і ось такі справи. Давайте подивимось тепер розвиток. Бо, мабуть, ми вже включимось в наступному сезоні, а це вже на розвиток може стертись. Плюс 9 пунктів. Найбільше ми підкачали точність удару плюс 20, силу удару плюс 22, дальні удари так само. По 21 удари з лету та підкрутка, 20 також точність штрафного. З голкіперських найбільше гра ногами та руками, по 15. Непогано додали, 81 у нас загальний рейтинг,
$31.5 мільйон, це наша ціна в 18 років. Так, далі що тут є? Ми п'яті в команді, перші серед голкіперів. Чи виконали ми? Ми виконали 2 завдання з 4. Ну, непогано. Непогано, і також за сезон зіграли 33 матчі, враховуючи товариські. 7 перемог, 19 нічиїх, дуже миролюбива у нас команда. 7 поразок, 14 забитих, 1 гольова, 3 жовтих, 2 червоних і 16 матчів на 0 зіграли в сезоні. Так, мої дії, поки що нічого не просимо. Не знаю, чи буду я переходити кудись, побачимо. Поки що так, на жаль, не вийшло у нас потрапити до плей-офф, але, думаю, один титул в першому сезоні, кубок ми виграли, давайте подивимось все-таки. І на цьому і закінчимо, на найприємнішій ноті, ось. Ми виграли US Open Cup, New York City, ми посприяли 2 м'ячам в фіналі, і думаю, що один титул все-таки це вдалий сезон, бо ми і кращим голкіпером стали регулярного чемпіонату, і другий бомбардир, і виграли кубок. Все-таки і плюс 9 додали до пунктів своїх. Це дуже класно. Вдалий, все-таки вдалий сезон, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D. На все добре!